До мене пишуть: Ростик, дивись, ти виїхав, тобі стало комфортно, ти відчував зразу безпеку, тобі не було що втрачати. А ось я, от, наприклад, буду розпочинати свою ціль до тіла мрії. У мене багато є перешкод, сімейні якісь складнощі, друзі в мене не такого характеру, стилю, як я хочу стати. Тобто, що мені робити? Я як замкнутому колі, я не знаю, як діяти. Я тобі розкажу, що в мене все було навпаки дуже круто в українському нашому ринку, тому що в мене була пристойна зарплата, я мав чудові відносини зі своїми рідними, близькими людьми, з друзями, знайомими, тобто колективна така маса в мене була дуже-дуже пропрацьована. Я тобі розкажу навіть більше. Одна з важливих історій, яка мене зараз надихає, в минулому, що сталося зі мною, я тобі зараз про неї розкажу. Поїхали. Мій шлях розпочинався з багатьох праць. Тобто я почав працювати з 14-13 років, почав вже заробляти свої перші гроші. До того я вже теж заробляв, робив всякі обміни з однокласниками, тобто старався десь щось продати, там додаткові якісь в мене були з Польщі такі сувенірчики, я їх перепродувався, розвиватися, щоб мати якісь кишенькові гроші. Звісно, я їх недоцільно використовував в той час, це були солодощі, ну тобто повне гімно, та? От солодощі, чіпси, сухарики, сигарки, алкоголь і тому подібне. Це повний відстій, повна деградація, це легальні наркотики, які людям дозволяють, щоб нас трішки вводити в стан деградації. Але зараз не про це. Я на це збирав собі грошики, мені було комфортно, а після чого я думаю, хух, пора рости. Я почав йти вже більш-менш на офіційний ринок. Так? Я почав працювати вже спочатку на пивоварні, адаптовано львівські наші пивоварні. Ось, розвантажував, скажімо так, фури. Тому що приїжджав солод, приїжджали різні підони, ми їх розвантажували. Все було круто, підлітковий час, я відчував силу, я заробляв гроші, я собі купив піджак на випускний. Тобто я вже собі почав керувати грошима. В подальшому, я думаю, треба ще щось зробити, треба рости, тобто пивоварня завершилась, навчання моє в коледжі паралельно теж, і я почав шукати якусь більш стабільну роботу, де я би міг себе реалізовувати. По долі, скажімо так, прийшла робота, вакансія в Аделіна кол-центр, який я дуже вдячний, я там працював оператором, я обслуговував клієнтів. На той час це було МТС, ось, і обслуговував також Фрештел-лінію. Це був інтернет, там було більше продаж. І мені сподобалось те, що я міг допродувати різні продукти. Мені це виходило природньо, тому що я виявляв цінність цього продукту і пропонував це людині в максимально комфортному становищі. Там я почав практикувати свої навики, скажімо так, продаж. І це було насправді дуже круто, мені це подобалося, але я хотів ще більше рости. Куди ще рости? Відповідно, від кол-центру простого в якийсь масштаб, свою таку резюмешечку в Київстар. Там я сміло прийшов співбесіду, продав олівець і зайшов туди в ринок Київстару. Тепер зараз ми продовжимо. І ось я в Київстарі, тут починається саме цікаве. Я в Київстарі вже почав відкладати трішки грошей до того, завдяки моїй бабусі, яка допомогла мені, вона мені поклала першу 1000 гривень з мамою на депозит. Каже, оце твої гроші, які ми тобі відклали, роби з ними що хочеш. І мені сподобалось, що ця сума 1000 гривень лежала там, і вона собі накопичувалась. Це було так круто, це було так надихаюче, наповнююче, тому що я розумів, що ці гроші в банку тоді від відсоток 21 був. Вони працювали, вони мене піднімали, скажімо так, з ніг працювати ще, відкладати більше. Я мав ціль купити собі Ford. Ford Doble, Макс Добло. Я вже не пам'ятаю, що це за була машина. Тобто, в мене були друзі, які мені говорили постійно, якщо ти маєш машину особливо грузову, кузовом, ти в будь-який момент зможеш підзаробити гроші. Там почав мислити, як вони. Ось, я собі захотів купити цю машину, придбати її. В даному випадку я її не придбав. І слава Богу, тому що якщо б я її придбав, я зараз якраз до того веду. Я б тоді не реалізував інші свої мрії. В Київстарі я прийшов, почав продавати. Мені сподобалось. Там було більше можливості для продаж, коли телефонував абонент, ми йому допомагали купувати якісь певні додаткові продукти. До продукти, які, в принципі, мали йому принести цінність. І це реально круто. Бо мені подобалось. Там був додатковий номер, діджингл. І ще були якісь продукти, там був такий список продуктів, де він міг телефонувати за кордон і тому подібне. І реально я доносив людям максимально те, що хотів, щоб вони знали про цей продукт. Щоб вони його сміло купували, щоб вони почали діяти і рухатися в тому напрямку. Мене це надихало, мене це мотивувало і непомітно. Впродовж там 3-5 місяців я вийшов в лідери по ринку львівському. І непомітно моє
захоплення переросло в таку тенденцію боротьби з іншими, тому що там були рейтинги. Компанія все дуже чітко, грамотно організувала. Вони рахували не просто кількість проданих продуктів, тому що по кількості проданих продуктів це не є ефективність. Вони рахували загальний оборот, який робив для компанії. Після цього мені вираховували бонус. І вже на півроку я займаю першу позицію, постійно займаючи першу позицію, втираю носа тому, хто ззаді мене, ось, на два рази. Тобто, хто на другому місці, я його перегнав двічі. Тобто, ну, шансів старався не давати нікому. Ось, працював віддано, я любив свою роботу, я любив спілкуватися з людьми, я приходив на запал, в мене було десь 33 продажі, 35 в день при хорошому потоку дзвінків. Я ріс в тому, я вийшов на рівень України, тобто, в мене почали брати розмови, записувати, прослуховувати, і всі групи, які в кол-центрі працювали, брали на замітку якісь мої рекомендації. Дехто мене хейтив, тому що вони вважали, що я завуальовую, хоча з мого боку я старався максимально бути відкритий з людьми, говорити і ціну, і все повністю. Тобто я перед Богом чистий. Моменти завуальованості, вони в даному випадку були на фоні того хейту, так? Не було жодної конкретики. І люди, які удосконалювалися, які були зі мною, які відчували цю ниточку комунікації, вони проростали, вони росли реально кожного дня, вони збільшували кількість продаж. І я собі відчував, знаєте, такий момент, я знайшов себе. Тобто продажі мені дуже сильно подобалися. Я не розумів, чому. Я кайфував від того, коли я закривав робоче місце. Навіть якщо пройшло 12 годин, я зробив багато продаж. У мене є пунктик, не те, скільки дзвінків я прийняв, скільки я якісно обслуговував, тому що я обслуговував людей не дуже якісно, скажу так. Але по продажах в мене все було чітко, закрито. Ось. І в мене почали появлятися різні бонуси. Мені в аквапарк давали різні абонементи. Я собі ходив, тобто, можна сказати, кожного місяця мав все в аквапарку включено. Ось, потім вони змінювали правила, нарахування таких бонусів не було фінансових, тільки якісь часткові винагороди за якийсь там рівень певний продаж. Мені давали такі карточки, пам'ятаю, дві по 500 гривень давали, потім по 253, були різні випадки. Ось, і я росту, і я думаю, вау, круто, вже пройшло півтора роки, я хочу ще чогось нового. І ось тут мені приходить нагода, дивлюсь, вакансія, Hunter. Саме по кол-центру, з тих людей, які в кол-центрі, подається вакансія на Hunter. Я чисто взяв, заповнив її так з неочікуванням якихось результатів, відправив. І мені дзвонить куратор, який займається саме всією Україною. Каже, ви нам подобаєтеся, нам сподобалася ваша статистика, ми би хотіли, щоб ви працювали з нами. Але вам потрібно пройти співбесіду особисто. Я прийшов і просто був самим собою. Я говорив, що я кайфую від продаж, я показую, як я це роблю. Я міг йому продати будь-який продукт. Він каже, все, ви Hunter, ви типу обслуговуєте, точніше, ви підключаєте великі компанії по Західній Україні. Тобто ви будете мисливцем за клієнтами бізнес-класу. У мене появилася автівка з водієм, я міг собі подзвонити, коли захотіти, і мене відвезуть, куди мені було потрібно. У мене появився кабінет з моїми компаньєрами, та? Тобто у нас було вже не 200 там, чи 300 чоловік в залі, як оператор. Нас було троє, ми сиділи, ми відпочивали, працювали, тобто їздили, коли потрібно. Я почав спілкуватися з людьми, які рангом свідомо більш відкриті, тому що в бізнесі ти просто не будеш триматися одного рівня, ти або ростеш, або деградуєш. Ось, спілкування, все круто, але я відчув, що пора діяти. Тоді в цей момент я вже відклав певну суму, якраз щоб купити собі цю машину Fiat. Це Doblo, Макс Doblo, я вже не пам'ятаю точно, як вона буде. Я вже відклав собі був гроші, назбирав, але після чого я зрозумів, мені не треба в цю сторону. Я почав займатися міні-інвестиціями. Ось, потім почав додатково відкривати магазини. Відкрив три магазини панчішних виробів, проінвестував майже всю суму туди, закупив товару, поставив продавців, слава Богу, відкрив підприємця і почав працювати. І коли мені цей дохід почав приносити таку хвилю, а дохід з роботи, він був більш-менш стабільний, тому що там бонусів вже не було таких, хоча зарплата була в два рази вища за операторську, але бонусу, мотивації такої в мене не було. Там треба було дуже багато вкладати часу, більше, ніж робочий графік, і мені це почало не подобатись, тому що там, де я менше вкладаю, тобто, де я більше даю душу, тому що оформляю якісь реклами, тому подібне, продавці, тобто, все полаштовано, приносить мені більше, ніж робота. І в мене був було мислення вийти з бізнесу, вийти з Київстару. Але щось мене тримало, якийсь момент мене якби закріплював там. І ось ми почали з моїм товаришем Романом Цірогом запускати гру «Почати знову». Це дуже цікавий експеримент був в нашому житті. Вона зараз грається по всьому, можна сказати, українському ринку, тому що ця для людей гра, для підлітків, для переосмислення, коучингу і тому подібного.
Але в той момент ми на неї працювали. І коли я виділяв собі час, я брав собі водія, він мене підвозив до Романа, додому, ми там працювали. Ми працювали над грою. І мені коли дзвонить мій керівник проекту по Україні і питається, де я кажу, ні, я не в офісі. Він каже, а де ви є? Я кажу, я не в офісі, я план я виконав. Ви розумієте, треба перевиконувати план і тому подібне. І ми почали з ним входити в режим конфлікту. Тому що в мене була ціль виконувати план, я її виконував, але він хотів більшого, так? І в мене почався дисонанс. Дисонанс, скоріше, моєї душі і мого серця. Тому що я би хотів ще залишатись там, це престижно, мене возить автівка, я приїжджаю коли хочу, я збираю своїх друзів разом з автівкою, ми їдемо додому. Тобто я вже відкинув маршрутки, нема власного авто, нема проблем з паркуванням. Все круто, все бомба, але щось в душі мене принижувало. Та ось я не хотів бути там. Мені було важко зробити перший крок. Мені було дуже страшно, тому що інвестиції у гру потребували більше там 350 тисяч гривень. Потім я почав ще писати до цього книгу. Бережно, ця книга може зробити вас багатшими, тому що як ти можеш сколихнути ці всі потоки, як ти можеш війти в ритм продаж, тобто як ти можеш це все підняти на один рівень. Застряг. Я не бачив цього, як мені вирости надалі. І ось ці моменти, вони якби мене качали вліво-вправо, вліво-вправо. І одного прекрасного дня я просто позвонив, кажу, я звільняюсь. Ось, на цьому моменті в мене якби земля з-під ніг упала. Її просто не стало. Землі просто не стало, і я такий стояв. У мене були відкладені заощадження, я себе зручно почував, скажімо так, в фінансовому плані. Але той престиж штучний, який мені давали, чому штучний? Тому що працівники, які були зі мною на тому ж самому рівні, так, деякі керівники навіть, вони жили від зарплати до зарплати. Вони приходили на роботу і просили там за 5 днів до отримання заробітної платні гроші в позику. Тобто, хоч позичте гроші, тому що не вистачає, віддам при зарплаті. Мені було дивно, тому що коли в операторському часі я був, коли я працював на поварні, я старався якось так зробити, щоб грошей не позичати. Були моменти, звісно, коли треба було ургенти це зробити для розвитку бізнесу в подальшому. Але в випадку просто там купити щось, я цього не робив. А тут престижні люди, високий бізнес-клас. Думаю, блін, як мені ще до них вирости, і знову ж так само все буде в закритому колі. Чи цього престижу я хочу? Ні, цього престижу мені не потрібно. Моя душа мені казала, вийди, залиш і все. Я пішов на ризик, всі мені близькі кажуть, ти ненормальний, ти шкодиш сам собі, і це погано. Я розумів, що десь вони праві з одного боку, з їхнього такого свідомого рівня спостереження, але мені було дуже важливо. Мені було дуже важливо, що відчував я. І ось в цей момент я припинив працю. В подальшому, якщо буде цікава історія, напишіть мені плюсики в коментарі. Я хочу закрити цю тему на тому, що мною було прийнято рішення, і зараз, де я знаходжуся, якщо б я це рішення тоді не прийняв, не почав займатися спортом, не кинув палити, не кинув вживати велику кількість алкоголю, як я це робив раніше, не перестав вважати корисними продукти масштабної промисловості. В ті моменти я навіть не очікував, що в мене життя може перевернутися колосально. Я, не мої близькі, не мої рідні, не мої самі близькі люди, не мої друзі, не знайомі, тобто вони від мене не залежать, я від них не залежу. Я є я себе слухаю. Якщо я це відчуваю, я це захотів, я це зробив, я це реалізував. Зараз грудень місяць, січень місяць, вибачайте, це ж Новий рік вже. До речі, вітаю вас. З Новим роком, та 1 січня я стою, дивлюся на вулкан, на якому сніг, говорю з вами, ззаді океан, пальми, кактуси, тепленько, 26-25 градусів, сонечко гріє, записую вам відео. Я в цьому діапазоні, я кайфую в цьому діапазоні, на славу Богу. І це переживання я би не зміг зробити, якщо би не зробив страшний крок попереду. І саме перше, що я зробив, я почав робити трансформацію свого тіла, тому що все зсередини вибудовує твоє мислення назовні. Якщо би ти зараз взяв і прийняв чітке рішення без страху, інші би тебе давили, сім'я би казала не так. Хтось би із рідних казав не так. Але твоє серце, якщо тобі говорить, що ти готовий трансформуватися на кайфі, тому що ти знаєш ту ціль, яка в тебе є в майбутньому. Ти собі її продумуєш, ти її бачиш, ти її відчуваєш своїм серцем, і вона синхронізується з душею, і ти як на крилах любові летиш. Та це займе час. Деякі учасники в моєму клубі півроку трансформовуються, рік. Але потім вони виходять на новий рівень, подорожують по всіх країнах, в них виростають максимально доходи. Вони просто брали і відмовлялися, переходили на те, щоб забезпечувати організм нутрієнтами, їжею, цим гамном, яке довкола нас, гарних етикетами. Організм повинен відчувати енергію після їжі. А 99% людей відчувають пригнічення після їжі. Невже таку маніпуляцію тонку не можна відчувати?
Я розумію, що я зараз говорю, і мені це не вигідно, тому що ви почнете всі їсти по моєму меню і потім скажете: «Ростик, ми їмо всі по твоєму меню, це ж круто». Я скажу: «Ні, тому що продукти, на які я роблю акценти, здорожчують через вас». Я жартую, я, звісно, відкритий для того, щоб ви рухались вперед. І мені дуже подобається те, що ви в тому діапазоні дієте. Така була довга історія, вона мені принесла велике розпізнання, от розкриття самого себе. Якщо вам вона допомогла, поставте лайк, репостніть, поділіться з друзями. Можливо, когось ця історія надихне, вона сколихне щось в серці. Та й ви побачите, як все працює на самому низу та з підняттям поступово. Тому що моменти, коли ми падаємо, коли саме найболючіше, вони потім можуть перерости в моменти самого найбільшого кайфу. Дякую за те, що ви подивились це відео. З вами був Роман Ростислав, євродієтолог. Заходьте в мій телеграм-канал, інстаграм, все в коментарях. Прямо зараз переходьте, там більше драйву.